Хочеться вірити у те, що таку саму радість, що її днями відчули бердичівські комунальники від побачення з цими двома потужними мазами, взимку відчують городяни. Снігопади й ожеледиці вже не настільки страшитимуть місто та його мешканців. Бердичів бо обзавівся новими комбінованими дорожніми машинами. Остання зима показала, що існуючої техніки для прибирання снігу та боротьби з ожеледицею недостатньо, констатує заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Тож факт придбання двох КДМ важко переоцінити. Враховуючи те, що техніка комунальних підприємств зношена, міським головою Василем Костянтиновичем Мазуром було ініційовано питання щодо вивчення проблеми з цією технікою, і на початку поточного року перед депутатами міської ради було ініційовано виділення коштів на придбання якраз тієї техніки, яка працює в першу чергу взимку і комбіновано може працювати влітку. Ця техніка виготовлена в Україні на базі шасі МАЗ броварським підприємством «Удшляхмаш», яке виграло конкурс, мається на увазі, по системі «Прозоро». Закупки проводилися по міжнародній системі, так як сума велика. Сума складає біля 5 мільйонів гривень на ці дві транспортні одиниці. Комбінованість, читай багатофункціональність цих мазів, дозволить ефективно працювати не лише взимку, а й влітку, звертають увагу комунальники. У холоди машини будуть оснащені спеціальними відвалами, щитками для очищення доріг від снігу, бункерами з піщано-сольовою сумішю, що нею встелятимуть слизоту на проїзній частині. Влітку одна КДМ перетворюватиметься на самоскид потужністю 20 тонн, інша – на поливальну машину. На одній машині на сьогоднішній день вона чистий грузовик потужністю грузопідомності 20 тонн. Це в основному для перевізки, заготовки піска літом і інших грузів. На зиму встановлюється піскороскидальне обладнання і відвал з щіткою для того, щоб прибирати сніг. Інший автомобіль, він влітку використовується як поливальна машина з поливальним обладнанням і з щіткою. В зимовий період на нього знімається ємність для води, ставиться ємність для піскороскидальної суміші і відповідно відвали, щітка використовуються також як снігоприбиральний автомобіль. Зазвичай, коли місто накривали опади, доводилося залучати техніку зі сторони, говорить Сергій Онуфрійчук. Причому техніку, що часто не зовсім була призначена для уготованої їй ролі. Все це було затратно і малоефективно. Нові КДМ швидкісні, з куди більшим захватом та меншими витратами палива і людських ресурсів. Що й казати, не старі зношені трактори. На жаль, враховуючи те, що з кожним роком на міський бюджет навішуються проблеми загальнодержавного значення, не було можливості придбавати техніку якраз для комунальних підприємств. Першим кроком останні роки було це 4 комбінованих маленьких тракторця для прибирання внутрібудинкових проїзди, тротуарів і так далі. Також було придбано екскаватор для тепломережі. І це, напевно, все, що було змогу. Ну, на жаль. Але все-таки, слава Богу, що на сьогоднішній день ми придбали таку техніку, яка кардинально змінить вирішення питань якраз і по прибиранню снігу, і вирішення інших питань. Якщо на сьогоднішній день говорити про комунсервіс, мінімум 2 одиниці техніки необхідно для якраз для їхньої роботи. В першу чергу це екскаватор, тому що він, ті, що є, вони малопотужні, малоефективні, застарілі. Року народження 80-х років. Відповідно, ви бачите, що ця техніка, яку ми сьогодні закупили, вона великої ємкості, вона потужна, вона висока, відповідно, необхідно. І техніка, яка може загружати в ці автомобілі любі і пісок, і інші матеріали, які необхідно перевозити, використовувати. І, звичайно, вкрай необхідно хоча б одну одиницю, це вакуумно-підмітальний автомобіль для прибирання міста. Не мітлами прибирати, не віниками, а на сьогоднішній день, щоб була вакуумно-підмітальний автомобіль, який ми прибирати хоча б дороги від змету, від інших бруду і так далі, не вручну, а прогрес вже далеко пішов вперед, і це є необхідність нагальна.